Тарасика тут глубина. Метра три. Ого. Я думал, что тут по колено, думаю, камыш вылезла. Вот так надо дырочку делать маленькую, потому что окунь на опарыш не берет, я считаю. Окунь любит на это. Не топиться, надо чуть-чуть меньше. Ну да. А так. О, вроде нормально. Чего-то там ляга нашлось.
есть мяско. Или рыбу. А той там клює все равно. Клює, да? Мы его отпустили, а он все равно клює. Тут же стёк должен же опыт показать. Тут лед тонкий. Так вот, дивись, возле стек, казалось, знаешь, должен брать. У него там где никто ничего не видит. Кто когда приехал на Юринский, ты помнишь, вот пол. А там вот такие кораблики. Ай, канашку, я приехал там на мизинец, корупчичок. И карась такий, чупиш. Помнишь, ні? Мороз, вітер був. На Южинський ми приїжджали. Я пам'ятаю, ми вивели десь так класно. А, на этом, на Бекерові. Сніг пішов такий. А, то потало. Воно як почало ловитися. Так. І ще пам'ятаю, ми хорошо ловили на Гарасівці. Ти ще судака словив, ми там овін ловили. Ти ще судачка витащив, всі такі ого, позбігали. Думаю, откуда тут судак? Тоді щось там, я не пам'ятаю, 20 гривень я платив, щось там там брав. Та й зараз взагалі нічого. Нічого не Та у мене там в рюкзакі трохи там м'яска є. Щось ще олія, сковородка там є. Пожар, я ж думав, зараз. Це ми тоді були, хорошо було сидіти. У Лариски треба забрати печечку маленьку газову, портативну, під балончик. Вона каже, в мене є, не пользується, походно. Ну, так баллончик 69 гривен в Авроре. Купил на льду, понял, и можно готовить сковородочку. И не надо костер там палить. Я не лужу, чтобы не вымазать снег. Так, сейчас. Не знаю, вот эта дорога, куда она ведет? А? Не, ну лучше не ехать, потому что грязь. Дорога побита. Блин, руки замерзли.
Живые какие яйца. Живые какие гром. А где ты брал? Свинка там бере в этот, в обжору привозят. По 66 гривен. А ты не брал, ну что? Надо было хоть консерву. Я думал, недовго. Ти ж не сказав, коли до скількох там каріли. Та щас трошки таке. Цим году ніхто не охотився на цих фазанів. Та їх да, розвелося взагалі. Вони ж розвелося. Вони, бачиш, пирхають. Нагою. Да, на Дніпрі, звісно, там лучша природа, спору немає. Народу менше. А як ти м'ясо думаєш зараз? А, на отой фігні? Ага. Так ти брав її чи тут, тут дерево? Ні, я її положу, а в мене сковородка є. Буде. Зараз так порублю його миленько. Такий рублений гуляш. Ні, ну тут яйця такі, да, диви, три яйця вже як можна вже яєчницю. Ну да. Хвата, я думаю, нам. Так, ну що, то давай, хвата, я щас. Вже. Жаром. Дивись, воно що так буде? Буде. Температура там, дай Бог, так? Да?
куда-то мне едет. Буду, наверное, в руках. Чтоб не поддерживать. Что в руках? Ну, чтоб не сгорело. Вот, вот тогда я как-то. А, вот так поднимать надо тумбу, ну, да. На веслушке. Я, да. Я так раз поднял. Мы купили опять такую здоровую линию. Потом налил сюда. Бутылку здоровую, ну да. 250 гривен, по-моему, да? Да, да. А что, ручки не связываются там? Я не знаю. Должны вроде связываться. Да хватит, ты что, сколько масла? Палочкой найди ножом. Расправ. Тут этих фазанов по камышам вон, кричать. Ладить. Рядом селечки. Так и перезимовали. А что вони не скосили? Це, наверно, попробувала мілюзга така, наверное. Називається готовим на природі. Ось ці палеве покриття, наверное, попробували. Ну да. Где ты что сейчас найдешь? Я вон темочки синичком банку наберу, вот и высыпал. Пильца са нема. Вони як позлітаються, понял, з усього парку. Думаю, та ребята, це вам відро висип на день не хвататиме. Тих міськів треба. Дорогі я вони мені, ці синічки. І вони до привичку входять, розумієш, і вони за утром ждуть. Прилітають на дерево і сидять дивляться. Думають, давай бігом, винуть. Та продивіть сюди далі, що ти мусиш. Сковородки. До цього жару. Да, тут є. А тоді я не можу це. Ну так, да, ручки коротенькі. Щоб подлинніше отакі були, так? Так, так. Вони якось непродумано зробили. Так китайці, так. Да, вони... Ну як вони зі мною огонь, допустим. Ну то нельзя було ручки такі зробити подлиннее. Хоча б ось сюди, так. То треба самому якісь ручки там приділити. Якесь би кріплення тут зробили. Та ну, от, зато воно легеньке. Ну да, турбоход возьму. Да. Если ты там с собой берешь там печку, посуду, там сковородку, палатку, рюкзак, твой, это, спальный мешок. Ну да. Желтая какая-то. Чтобы не подгорало все мое ателье. Там хватает. Хватает. А соль брал? Ну, це ж вона приправка така все. А, понял, не видно. Ну, ні, там якась трава, соль, так... бачу, соль там перемішку. Та ти цибулю тут. Якась куркума. Цибульку зверху там тут. Щось таке. Для картошки. Во-во-во, поїдь, пане. Да-да. Це так приправа для... Ну,
понятно. Для мяса, для жареной картошки. Вкусовые качества. Короче, обрастає этим мулом, ілом, тином. І він починає тертись, поки ми шути, не поняв, що то кіт. А зараз вона стоїть, петлюка. В муляку заривається. Ми раніше таке время їздили на море, ну там теж так. Це так, аби время вбити. А толку ж ніяк. Ну, вилочек-то нема. Палочки есть. Ты умеешь палочками китайскими пользоваться? Мене пушняк учил. Так, ось. Оцю береш отак. Вот так, а цю отак. Короче, оцю между пальцами, а цими двома второй прижимаешь до оцього и первый. Понял? Якось отак им показывал. Блин, я уже забыл. Ну что, поджарилось? Да. Давай тогда его сюда просим. Да, горячих сирим не буває. Що таке? І соль. А, бачиш, там починає підгорати. Купи, ребята. Да, ти прав, там воно треба крутити. Там підгорає, там сирен. Ага, тут ще мотив пасти треба держати. Тут такий сендвіч. Є сюди, да? Ручки. Называется «Готовим на природе». Тупира. Давай, чтобы сюда насыпать. Да мне чуть-чуть хлеба и этого. Я вижу, что уже. Открывай, потому что она уже сгорела, да. Не, хорошо. Ты палочки тут ковыряй. То надо тебе такую деревянную плоскую ложку, понял? Чтоб вот туда насыпать там или мешать. Такую, хай дед выстругает или а сам. Ну, держи. Воно кругле і невдобно. Хвати. А я це даю. Ну да. На, ото я полоник собі зачерпнув. Да. Та це мені багато, ти що? Та блін. Хвати. Ти ж не їв, хліба чуть-чуть одріж. Китайська палочка.
О! Кидай сюда хлеб. Что такие, когда сало жаришь вот на костре, знаешь, тоже вкусно, да? Ну, помню, кусок сала, а что если под прорезь на сале есть, на булыну кольцом, жаришь хлебом, да? Чтобы хлеб хрустил. Огурцы классные. В этом году хрустящие такие получились. Попробуй, надо было загострить. Вот когда мало их, они хорошо получаются. Когда много, кислые какие-то. Я там дивився трофей канал, там один десь, так я і не поняв, де він. Короче, океан там, він на берегу, сам виживає, понял? Рибину піймав отаку якусь там, на костер, ні, що він зробив, фольгу завернув, у костер, запік, понял? Що інтересно, їв, що не було косточок, так, знаєш, отак, от м'ясо одне. Це хороша риба. Потім піймав у краба, отого пальмового. А він так ключнем, так клац. Тільки, якщо палку йому тикає, якщо я палець дати, він жорстко куса, поняв. А тоді бросив його, як сьогодні тобі повезло, у мене є риба. То як чухнув куди-то там між скалами. Бистро так, знаєш, боком побіг.